Тимошенко, бачите, ще так, так їде. Нічого, нічого. Назара розкидився. Наступна пісня лірична, поетична. Вас вітає сонячна машина. З Новим роком на Майдані. Разом ми переможемо цей весь безлад. Яхту і дачу, літак на додачу і власний гарем. Ось треба молодість вічну, лишню політичну, щоб стати царем. Кожен по-своєму щастя до себе кує. Твоє. Та щастя прийде непомітно, сміхнеться привітно і скаже я є. Ти в мене є, і це мені душу, серце гріє, сонце моє. Візьми подарунок, пісню цю, від шансу є. Яйво твоє дарує тепло, мов надію, я розумію, чудо це, сонце моє, що ти мене є, кохане моє. Хтось з висоти у безодню, хтось в окисі водню шукає скарбів. Комусь треба вічне здоров'я, а комусь треба водний і трохи грибів. Нехай би кожен отримав усе, що хотів і снив. Хай кожна душа розцвітає і від щастя співає на власний мотив. Ти в мене є, і це мені душу, серце гріє, сонце моє. Візьми подарунок, пісню цю, від шансу є. Яйво твоє дарує тепло, мов надію, я розумію, чудо це, сонце моє, що ти в мене є. Кохане моє. Можна зробити зараз більше, цей мікрофон мене не чути. О, я вже будь тут ласка, да. Сиру горлянку, а все одно нема. Раз, раз, чомусь раз, нема. Раз. І на остаток. Ще одна пісенька, і з побажанням щастя, і просвітлення, і щоб всі були здоровенькі, і щоб наш Майдан нарешті переміг це все зло. Ну давай, добре. Отже, пісня... Люграс. Ти така висока, як на 70 бетонна шпала. Хо-хо-хо, а я хлюпень малий.
день забуваю, хто я і де конкретно зараз перебуваю. Знав пару речів і прочитати тобі хотів, та протупив, протупив, протупив. Тебе очі зорі і фігура стройна як гітара. Охо-хо, а я як бубочна нара. І трудно що сказати, ми з тобою пара чи не пара. Охо-хо, та просто сльози в очах. Коли я бачу тебе, та все на світі забуваю. Хто я і де? Конкретно зараз перебуваю, знав пару речів і прочитати тобі хотів, а протупив, протупив, протупив. Майте на увазі, біохімія серйозна штука. Охо-хо, з людини робить лося. Правда, тільки з досвідом засвоюється ця наука. Охо-хо, чи не засвоюється? Коли я бачу тебе, то все на світі забуваю. Хто я і де конкретно зараз перебуваю. Знав пару віршів і прочитати їх тобі хотів, та протупив, протупив, протупив. Пара-пай-ра-пала, пара-ба-хара-й-ра-па-пай-ра, пара-парай-ра-ра-па-пай-ра-ра-пай. Знав пару віршів і прочитати їх тобі хотів, та протупив, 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 протупив. Роком бажаємо вам щастя, гарного настрою. Орес Криса та Андрій Ойчук. Сонячна машина. Слава Україні. Героям слава. Так, панове, у нас готуються наступні музиканти. А наступні музиканти у нас з Вірменії, а я тут. І це для того, аби їх зустріти, мені потрібні козаки. Є в нас такі? О, ви, я бачу, виходьте. Чоловіки, що хочуть зігрітися, є такі у нас? Давайте, два, три, нормально, достатньо. Де моя прекрасна міс України? Аня. Аня, ось вона. Ось вона. Я тут добігаю. У нас конкурс. Конкурс на найкращого козака. Що? Давайте спочатку познайомимося, давайте, ставайте обличчям до людей. Це вас видно було бажано. А ви тут з самого початку. Треба вам щось подарувати. У мене тут з собою було. Це вам на країну мрій запрошення. Щось нас тут зовсім-зовсім мало. Так, як вас звати, кажіть? Троценко Олександр Анатолійович. Олександре, ви звідки? Бориспіль. Бориспіль, так. Вас як звати? А, дядя Вадик, город Київ. Дядя Вадик? Вадим Володимирович, город Київ. Вадим Володимирович, місто Київ. Так це ви? Я без початку. Ви що? Я без початку, я так просто. А, ви не будете брати участь? Двоє у нас козаків, прекрасно. Ще одного треба чи? Панове козаки, нормально. Даємо вам перше по коню, друге по шаблі. Це дівчина. Тихо. Так, під ваші оплески. І ще одну, будь ласка, ще одну дівчину, будь ласка, сюди, якщо можете. І кінь, це ваш кінь. Ось він такий помаранчевий. Можна дівчину сюди ще одну? Що нам потрібно від вас? Від вас нам потрібно обрати найкращого козака.
Так, дівчина, як вас звати? Антоніна. Антоніна, ставайте ось сюди. А я вам, а ви йдіть сюди до Ані. Обидва. Сюди, ходіть сюди, сюди. Ходіть до мене, давайте, будь ласка, давайте, будь давайте, ласка, давайте, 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 сюди. Активніше рухаємося, щоб не замерзнути. Що робить козак? Пояснюю. Він сідає на коня. По одному. Тут не на час, а тут на красу. На якість. На справжнього козака. І він скаче на своєму коні із справжньою українською піснею до своєї дівчини, до Антоніни. Об'їжджає Антоніну і тут згадує, тут же Євромайдан, треба щось з країною робити. Ні, повертаюся я назад з українською піснею, буду вирішувати долі країни, а потім вже повернуся до Антоніни колись. Антоніна пробачить, дивіться, як посміхається. І ми обираємо не найшвидшого, а найкрасивішого. Від вас потрібна добра хода коня, вміння працювати із шаблею, українська пісня. Зараз у нас є тиша, можемо зробити оплески, якщо треба. От оплески. Пісню українську знаєте? Можете почати? Готові? Тільки трошки голосніше. Ви хочете співати, розпрягайте, хлопці, коней. Знаємо всі цю пісню. Будемо так допомагати. Значить, ви перший рядочок співаєте тут, потім всі починають з вами разом співати, і ми відспівуємо. Добре? Поїхали. Розпрягайте, хлопці, коней. Так. Поскакав козак до Антоніни, до дівчини. Співає голосно, красиво, ну хто ж так скаче на коні? Ні, то репетиція була. Давай, тепер... На коні отак не скачуть. Тим більше до Антоніни. Давайте ще раз, добре? Тим більше, що ніхто не співав, розпрягайте, хлопці, коней, дякую. Ви другий. І ми будемо, давайте аплодувати, добре? У нас ритм такий. Лягайте, хлопці, коні. Поскакав! Лягайте спочивать, а я піду. Прекрасно скакав. Я не знаю, що ти був, закінь оплески. Вставайте. Вадим, тепер ви наступні. Черга. У вас яка пісня українська? Я забув, було три. Ну, одну хоча б. Не Сегаля воду можна. Можна гімн, можна чом ти не прийшов. Ні, Антоніна у нас там, це ваша дівчина. А ви, да, повинні об'їхати. Та вже бігом, бо Антоніна замерзає там. Ну що, яка пісня? Давайте під гімн поскачемо. А чо? Так, Антоні... зміна Антоніні. Пісня яка? Ну, думаємо, думаємо. Наша пісня, каже Вадим. Нормальна. То яка? А ой, там на горі Січ іде, ні? Ну то ми не можемо так довго чекати. Обирайте пісню. Зараз приз втече ні, просто. Ні, мікрофон ви завжди хочете, я вам його не дам. У вас є кінь і у вас є меч. Яку пісню співаємо, Вадим? Асмолова. Ні, Асмолова ми тобі не співаємо. Ми співаємо українських, ви станемо українські козаки. Ой, чи то кінь стоїть. Поїхали, Вадим. Ой, чи то кінь стоїть. Тільки ви починай. Ось, ви розпочнете, у вас добре вийде. Поїхали. 3, 4, до вас жінка чекає. Співати пісню? Ой, чи то кінь стоїть, що сива гривонька сподобалась мені, сподобалась.
мені, та я дівчиноніка. Прекрасно, облески, будь ласка, ну тут в першу чергу, я думаю, співакові, як вас звати? Максим. Максим. А, ну, правильно, що ж, правильно. Виходьте, будь ласка, два козаки, будемо обирати. Зараз облески. Козак номер один, ваші облески, будь ласка. Козак номер два, не враховуючи пісню. Я вас зрозуміла, у нас перемагає козак номер один. А співаку, це вам даруночок. Співаку Максим, це вам. Приходьте. А вам, власне, меч і кінь дістається. То все ваше. І вам. І так що управляєтеся вдома тепер. Все прекрасно. Маєте час, маєте... Ну що, ми готові. Інструменти, вправляєтеся. Козаки в нас є. Тепер у нас річ за музикою. І я запрошую на цю сцену. У нас є пропозиція, тут до нас приїхали прекрасні дві дівчинки. Сестри Марті, Лаура і Христина Марті. І взагалі організатори цієї прекрасної вечірки святкування. За клавішами у нас Наталя Лебедєва. І нам обіцяно новорічну пісню. Ось це такий скромний Дмитро, це один з головних організаторів. Поїхали співати справжнього джазу. Мікрофон включіть. Будь ласка. Раз-раз. Новим годом! Новим годом! А сейчас мы поем вместе с вами Jingle Bells Rock. Поехали. Раз, два, три, четыре. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring, snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bells, jingle bells, jingle bells rock. Jingle bells chime in jingle bells time, dancing and prancing in jingle bells square. In the frosty air, what a bright time! It's the right time to rock the night away. Jingle bells time is a swell time to go gleaning in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle hops, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and mingle in the jingle bell speed. That's the jingle bell rock. Send me in, think I'm going to be my boss for the night. Пока хлопаем во вторую и четвертую. Раз, два, три, четыре, раз, два. What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bells time is a swell time to go glittin' in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle hops, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and mingle in the jingle bell speed. That's the jingle bell, that's the jingle bell, that's the jingle bell rock. Новим роком, Майдан! Так, з нами Біла потрясаюча Юлія Сенкевич. Можна нам ще один мікрофон, будь ласка, ось цей увімкнути? Раз, два, раз, два. Один, два, один, два. Хтось чує мене? З новим роком. Тут роком, роком, один, два, три, один, два. Раз. Один, два, три. Ну все. Так, да. Нет, Лорик. Да. Сейчас мы немножко вас поздравим по-армянски. Знаєте, що прекрасно у прекрасних музикантах? Вони, окрім того, що співають прекрасно і грають прекрасно, вони ще і оголошують себе самі. Лаура і Христина Марті, Вірменія. Наталя Лебедєва, Україна.
на відкритій сцені з Новим роком! Вторая песня называется «Старый Риговин Мернем». Дякую.
Этот фейерверк за то, чтобы у нас в країні був мир та злагода. Дуже гарно. Так? Гарно чи ні? От так. А сейчас ми сповним, зараз ми виконаємо пісню українською мовою. Вона авторська, на слова Володимира Сосюри. Любіть Україну. Дуже, ви знаєте ці слова, так? Тоді підспівуйте.